Підготовче судове засідання у справі обвинуваченого Аркадія Кузнєцова розпочалося об 11:40. Під час нього з'ясувалося, що підозрюваний у жорстокому поводженні з тваринами помер. Про це заявила прокурор Наталя Юзько. Дійшла інформація щодо факту смерті обвинуваченого Кузнєцова. Дана інформація повинна надійти на електронну адресу суду від органів поліції щодо підтвердження факту його смерті. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, де зазначено таке, що надійшла інформація відповідний відділ, районний відділ поліції, де було зазначено, що 4 березня 2020 року приблизно о 13:20 у Бальці напроти будинку номер 21 по вулиці Задніпровська, що перебуває на землях Долинської сільської ради, виявлено труп Кузнєцова Аркадія Володимировича без ознак насильницької смерті. Адвокатка обвинуваченого Вікторія Мацалаєва звернулася до судді з клопотанням, аби отримати додаткові документи, що підтверджують смерть Аркадія Кузнєцова. У зв'язку з тим, що є інформація щодо смерті мого обвинуваченого, сторона захисту вважає недостатнім наявність матеріалу кримінального провадження відповідного витягу для встановлення в судовому засіданні факту смерті мого обвинувачення. У зв'язку з тим, що є обов'язкова участь мого обвинуваченого, подальший розгляд підготовчого судового засідання є неможливим. Тому є підстави для відкладення. Проте є інформація щодо смерті обвинуваченого. І це є підстави для закриття кримінального провадження. Для з'ясування обставин сторона захисту клопоче перед судом щодо запиту до відповідного органу РАКСу щодо надання інформації про смерть мого підзахисного Кузнєцова Аркадія Володимировича. Суд зобов'язує сторону обвинувачення знайти такий документ. Це може бути або актовий запис про смерть, відповідно складений, або свідоцтво про смерть. І зі слів працівників поліції витікає, що якщо мати вже поховала сина і свідоцтво перебуває у неї, можна знайти місце проживання матері, приїхати і якимось чином отримати. Або знайти або лікарське свідоцтво про смерть. Тому суд сприяє реалізації так ваших конституційних процесуальних прав щодо судового засідання на змагальність процесу, тому зобов'язує прокурор надати такий документ для того, щоб ми його дослідили, оглянули, пересвідчились в тому, що дійсно, якщо це підтверджено смерть Кузнєцова Аркадія Володимировича, вирішити питання про закриття кримінального провадження в зв'язку зі смертю, якщо не буде інших клопотань у сторони захисту. Врешті судове засідання було відкладене. Дату наступного визначать після отримання відповідних документів, зазначила суддя Інеса Соболєва. До суду сьогодні також прийшли й волонтери та Олександр Куріний, нинішній власник песика, якого скинув з мосту підозрюваний. Чоловік каже, вже 2 місяці Адель є повноцінним членом його сім'ї. Зараз собака через травму ходить тільки на 3 лапах. В нього також травмоване піднебіння. Вона така добра, спокійна. Вона така добра, спокійна, тихий собака загалом, улюблениця нашої сім'ї. Я ось як проїжджаю це місце, у мене серце. Це ж він йшов, як спеціально все робив. Людина заздалегідь підготувалася, взяла рюкзак, поклала його, потім понесла туди на 12 квітня. Він би краще сказав, я віддам цього собаку, та 20 осіб би прийшло забрати. Громадськість і зібралася тут, щоб був справедливий суд. Я вважаю, що це людина хвора. Вона сьогодні викинула собачку, а завтра може піти вбивати людей. Тому треба показати всім цим шкуродерам, що не можна так робити, і максимально дати розголос цієї справи, щоб всі побачили і знали, що є кому захистити бідних тварин. Нагадаємо, 21 січня цього року в районі площі Поляка у Запоріжжі чоловік викинув собаку з моста на колію. Тоді тварину врятувала волонтерка. Підозрюваного ж чоловіка затримали правоохоронці та відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Дар'я Пасічник, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.